Вітаю, Патре, на відміну від футболу, від науки з футболом у Голландії погірше, на відміну від їх сусідів Бельгії, яка стала однією з трьох збірних чемпіонату світу, яким вдалося виграти всі три матчі групового етапу. Наостанок бельгійці подужали єдиних конкурентів у боротьбі за першу сходинку – команду Англії. Обидві збірні гарантували собі плей-офф, тому в цьому матчі дали відпочити майже всім основним виконавцям. У битві двох фактично других складів все вийшов гол бельгійця Аднана Янузая, який на початку другого тайму вразив дев'ятку в рід Пікфорда. Наставник британців не приховував, він би міг спробувати врятувати матч, випустивши когось з лідерів, однак вирішив, що перше місце не варте кадрових втрат перед матчами на виліт. У нас не було завдання будь-що перемогти. Уявіть, якби я все ж випустив нашого лідера Харрі Кейна на 10 хвилин, і хтось завдав йому травми. Це було б жахливо. Думаю, вболівальники нас зрозуміють. Це був хороший досвід для нас. Тож Англія фактично свідомо вирішила посісти друге місце, аби в 1/8 зіграти проти переможця групи H. Ним стала Колумбія, яка мінімально здолала Сенегал. А друге місце дісталося Японії, яка тепер зійдеться з Бельгією. Представники Азії, хоч і програли Польщі 0-1 за рахунок меншої кількості зароблених жовтих карток, обійшли Сенегал. Таким чином, вперше за 36 років жодна африканська збірна не вийшла в плей-офф чемпіонату світу. Сьогодні на Мундіалі перший вихідний. Команди та вболівальники матимуть один день відпочинку, а вже завтра стартує 1/8 фіналу. В суботу визначаться перші два учасники 1/4. Уругвай спробує продовжити свою переможну серію матчів з Португалією, а Франція намагатиметься виправдати звання одного з головних фаворитів в поєдинку проти ще одного претендента на золотий кубок ФІФА – Аргентини. Три перемоги у трьох матчах групового етапу. Такий результат Уругваю, хоч і став історичним рекордом для підопічних Табареса, не особливо дивує. Група А виявилася найслабшою на чемпіонаті. Свого єдиного більш-менш серйозного суперника – Росію – Уругвай знищив 3-0. А ось португальцям довелося понервувати. В останній грі вони впустили на завершальних хвилинах перемогу над Іраном 1-1. Саме через це Португалія посіла друге місце і замість зустрічі з потенційно слабшою Росією зіграє проти Уругваю. Однак не надто переконлива гра на груповій стадії не лякає португальців. Два роки тому у Франції Португалія взагалі лише з трьома нічиїми виповзла з групи, але потім неочікувано стала чемпіоном. Так, поки що ми виграли лише один матч, але на минулому чемпіонаті Європи Португалія стартувала взагалі без перемог. Та потім у плей-офф ми перемогли всіх. Ще цікавішим обіцяє стати другий матч 1/8 Франції-Аргентина. Французи впевнено виграли свою групу. В останньому поєдинку з Данією Дід'є Дешам поберіг сили своїх лідерів. Відпочивали Льоріс, Умтіті та Погба. Амбапе та Грізман відіграли неповний матч. І в той час, коли французи катали з данцями нудну нульову нічию, Аргентина своїм найсильнішим складом вигризала перемогу в нервовому матчі з Нігерією. Звісно, Франція остерігається. Месі, аргентинець, нарешті відкрив лік своїм голам на Мундіалі і прогресує з кожним матчем. Гадаю, на цій планеті немає людини, яка б могла самотужки зупинити Месі. Це прекрасний гравець, і стримати його можна лише спільними зусиллями. Тому в суботу Франція буде сильною саме як колектив. Аргентинці повинні зробити висновок зі своєї блідої гри на груповій стадії. Але якщо у Сан-Паулі знову не знайдеться іншого плану на гру, окрім сподівання на Месі, Аргентина, яка на минулому Мундіалі дійшла до фіналу, вирушить додому слідом за своїми тодішніми кривдниками – командою Німеччини. Футбольний клуб «Динамо Київ» сьогодні вирушає на тренувальні збори до Австрії. Транзитом через Мюнхен кияни дістануться містечка Зеефельд, де проведуть наступні два тижні. А ось донецький «Шахтар» вже 9-й день тренується поблизу того ж таки Мюнхена. Напередодні в гірників було невеличке свято. Свій 34-й день народження відзначив Андрій П'ятов. А ось погода в німецькому Грасау останніми днями не тішить футболістів. Уже понад добу в північних Альпах лє дощ. Втім, навіть це не привід зупиняти тренувальний процес, причому гравці «Шахтаря» займаються не лише у залі, а й на полі. Попри те, що з неба лє вже понад добу, поки дренаж газону витримує. А футболістам до таких умов не звикати. На завтра у «Шахтаря» запланований другий товариський матч німецьких зборів проти софійського ЦСКА. Ну, на 12:45 не те, що запланований, а точно відбудеться випуск, так що не пропустіть. Шукаємо нові факти. Зустріч 12:45. Хорошого дня. На все добре.